Керівника Київської філії цивільного корпусу «Азов» звільнили з-під варти. Сергія Філімонова затримали вчора під час пікету під Київміськбудом і звинуватили в хуліганстві. Сьогодні суд відпустив його на поруки депутатів. Азовці, які зібралися під судом на підтримку Філімонова, зустріли новину фаєрами. Від переполоху, який після цього зчинився, постраждала наша знімальна група. Марина Анціфорова все розкаже. Біля Печерського райсуду Києва натовп, люди у синіх футболках Азова, вчорашні пікетувальники Київміськбуду, невідомі в балаклавах. Усі прийшли на засідання у справі Сергія Філімонова. Люди кажуть, підтримують хлопця так само, як і він підтримав учора на пікеті їх проти забудови у Святошинському провулку. Зібралися на захист бійця Азову, який підтримував нас, а ми прийшли підтримувати його, тому що тільки він відкликнувся на наші протести, на наші звернення, а міліція, поліція – всі бездіють. Конфлікт не в тому, що хтось когось побив. Проблема в тому, що будівельники по звичці вже скільки років всі документи оформляють, не глядя на закон. Кімната, де відбувається засідання, повна журналістів, представників Азова та друзів Філімонова. Прокурори кажуть, азовець навмисно вдарив начальника відділу кримінальної поліції Печерського управління, який наглядав за порядком на пікеті, і просять для нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Перебуваючи на волі, підозрюваний Філімонов може незаконно впливати на свідків і потерпілих, вказано в кримінальному провадженні. Може вчинити інше кримінальне правопорушення. Адвокати кажуть, представник поліції, якого Філімонов начебто вдарив, був одягнений у цивільне. Впізнати у ньому правоохоронця було неможливо. То, що якоби, ну ще не доказан факт, якщо там тілесне повреждення співробітника поліції, був в громадянській формі одежди, співробітник ВКР, ми всі розуміємо, що це кримінальний розшук, який ніякого по своєму функціоналу відношення не має до охорони общественного порядку. Я взагалі не розумію, що він робив на місці, там, де було достатньо Нацгвардії, там, де було спеціальне підрозділення. Під час засідання колишні бійці батальйону «Азов», а тепер депутати Олег Петренко та Андрій Білецький попросили суд взяти Філімонова на поруки. У нас дуже давні і тісні стосунки. Я думаю, що він все-таки все ще рахує мене командиром. І я абсолютно певен, що зобов'язання свої виконати я зможу. І що з'являтися він буде. За годину суд вирішив відхилити клопотання прокурорів про взяття Філімонова під варту. У зв'язку з обранням стосовно Філімонова Сергія Федоровича запобіжного заходу, не пов'язаного з триманням під вартою, негайно звільнити Філімонова Сергія Федоровича. Це єдине правильне рішення, я вважаю, воно справедливе, тому що я відстоював там інтереси людей. Азовці зустріли Сергія Філімонова із запаленими феєрами. Не обійшлося без інцидентів. Невідомі ж бурнули димову шашку під ноги людям. Натовп почав розбігатися. Щинилася штовханина. Хтось забився, а оператору першого пошкодили камеру. Марина Анціфорова, Юрій Чміль, Богдан Глуховський. Новини на першому.